Серед усіх культур озима пшениця є чи не найголовнішою продовольчою культурою України. Цінність її визначається не тільки кількістю, а й якістю зібраного зерна. Тисячі аграріїв щосезону ламають голову над тим, як примножити врожаї цієї культури. Обирають нові сорти насіння, переймають закордонний досвід та моляться на сприятливі погодні умови. Ми ж сьогодні піднімемо ще одну актуальну для фермера тему – живлення озимої пшениці. Уявіть собі, за нашими даними, кожен третій фермер при удобренні пшениці використовує тільки азотні добрива, при цьому нехтуючи забезпеченням мікро- та макроелементами. Ми працюємо для того, щоб примножити ваші врожаї. Тому команда Макош минулого року заклала досліди на базі наукового інноваційно-технологічного центру Вінницької області. Сорт пшениці, що був використаний, Придніпровська. Сьогодні ми ділимось з вами результатами проведених випробувань. Відібрали сновий матеріал нашої озимої пшениці сорт Придніпровська згідно методики. Надалі плануємо проводити структурний аналіз. Для цього ми визначимо кількість стебел на одній рослині. Відповідно, надалі порахуємо кількість зерен в колоску. От, і вже в лабораторних умовах будемо визначати масу тисячі насінин. От, для більш детального визначення урожайності ми проводили таку роботу, відбирали у трьох повтореннях, відповідно на кожному варіанті – на контролі і на удобренні, на варіантах з удобренням. Надалі в лабораторних умовах визначимо вміст клейковини у наших дослідних зразках. Пані Тетяна, а попередньо які висновки вже можна зробити по наших дослідах? При розбиранні нами структури вже снопового матеріалу ми звернули увагу на те, що на варіантах, де ми вносили добрива в осінній період, кількість стебел значно вища порівняно з контрольним варіантом. Це прослідковується по всіх наших повтореннях. От, і відповідно йде тенденція за рахунок цього до зростання урожайності при внесенні добрив. Відповідно звіту, який ми отримали в результаті проведеного досвіду, внесення суперфосфату Макош у нормі 150 кг на гектар збільшує урожайність на 1050 кг з гектара порівняно з пшеницею, яка була підживлена тільки аміачною селітрою. Отже, аграрій, що застосовує тільки азотне живлення, недоотримує мінімум 20% врожаю. Якщо говорити про якість продукту, то згідно лабораторного аналізу, удобрена озима пшениця в кінцевому результаті має на 2% більше клейковини, що є важливим показником при збутті продукції. Команда Макош продовжує працювати над тим, аби ви вносили тільки найкраще добриво. Підходьте до живлення рослин комплексно та отримайте шалені врожаї!